Всім привіт! Зараз я продемонструю відеорозпаковку товару від магазину Мило Опт. Я заказала бісер для ванни з трьома видами ароматів: масло какао, кокосове масло, бума, тішю, флакон 20 штук, жовтий краситель, фіолетовий, оранжевий і декілька видів віддушок. Так, ось такі є. Замовила флакони на 200 мл. Чудово підійдуть і для гелю для душу, і для бісеру. Так, далі бумага тишю. Мені тут було потрібно тільки одна штучка. Це все наші флакони. Все компактно упаковано, як бачите, дуже зручно. Це всі інші мої флакони. Так, тут кілограм масла какао нерафінованого. Дуже гарний аромат, дуже ефективне у використанні. Я його використовую для крем-баттерів. Так, ще я замовила пальмове тверде масло. Ось така упаковка. Тут 900 грам. Все написано, до якого року дійсний. Так, кокосове тверде масло також. До 2020 року 900 грам. Все написано, компактно упаковано. Це наш бісер для ванни з ароматом меду і апельсину. Фасовка кілограм. Тут бісер для ванни з ароматом фейхоа і мяти. Також 1 кг. Аромат уже відчутно, хоч він ще запакований. Неймовірний аромат. Обожнюю цей бісер. І з ароматом манго. Чудовий колір. Це дуже гарно буде виглядати бісер у таких флаконах. Це моя задумка така. І тут у нас краситель. А ні, це у нас віддушка роза. Віддушка фіалка 10 мл, так. І душка лаванда. Все компактно запаковано. Оранжевий краситель і фіолетовий. Як бачите, на кожній бутилочці вказано, де виготовлено і строк придатності. Бо не завжди в інших магазинах можна побачити це. Обожнюю цей магазин Мило Опт. Завжди зручно все можна в одному магазині придбати, все, що потрібно. Завжди все в наявності. Все гарно запаковано. Я дуже люблю цей магазин і всім рекомендую.